Крымские татары, как коренной народ, в Киеве представили книгу о том, что такое коренные народы и почему крымские татары имеют права на этот статус. Автор книги, правозащитница Наталья Белицер, попыталась в популярной манере рассказать о серьезных вещах. 120 страниц о том, какие народы имеют право на статус коренных в международном праве, о понятии этого слова в украинских реалиях и об истории единственного народа Крыма с момента возвращения на родину и до момента оккупации полуострова. Правозащитница Наталья Белицер представила свою книгу «Крымские татары как коренной народ». До створення и выбирания этой книжки, мабуть, я пішла весь час після того, як заради Криму і кримських татар зрадила і відмовилася від улюбленої науки, від клітинної біології, якій було присвячено все попереднє життя. Пані Наталія якби сказала на початку, що вона доктор біологічних наук. Себто система сформована багаторічною науковою діяльністю, вона допомогла їй в цій абсолютно іншій сфері скласти таку ж чітку струнку систему, яка тепер практично може бути покладена в основу законотворчої діяльності. Председатель Меджлиса Рифат Чубаров сообщил, что законопроект о статусе крымских татар как коренного народа скоро будет зарегистрирован в парламенте. Он уверен, что обществу надо объединиться для того, чтобы ускорить этот процесс. Одним из найефективных и, возможно, единственным ключом щодо повернення Криму до складу України, це буде вирішення через відновлення прав кримсько-татарського народу. Закон про статус кримсько-татарського народу, в якому є чіткі норми, із яких ми і не захочемо, щоб він приймався, що статус там визначається статус Криму в цьому законі, як національна територіальна автономія. В планах у автора перевод книги на русский, английский, турецкий и азербайджанский языки. Но говорит, что готов рассмотреть и другие предложения о переводе на любой другой язык. Роман Спиридонов, Эльдар Эсматов, Заман, АТР.